Вітаю вас, друзі! Ми розпочинаємо ранок вдома. Дякую, що ви з нами. Доброго вам ранку! Сьогодні у студії працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко. Наш маестро Руслан Шокюров. І, звісно, кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку! Доброго ранку, друже! Доброго ранку, що готуємо? Сьогодні приготуємо весняний овочевий суп з фрикадельками та зеленим горохом. Да. А потім приготуємо американський салат з молодою картоплею і спаржею. О, це прикольно. Як завжди, ми намагаємося в етері тримати баланс між тилом та фронтом. Будемо вас знайомити з героями війни. Завітаємо на батьківщину загиблого льотчика Сергія Бондаренка і подивимось, як його батько втілив у життя мрію сина. Побачимо з німецьким дизайнером Франком Вільде, котрий кожного дня війни робить ліфто-селфі з українською символікою. Зустрінемося також у студії з керівником гарячої лінії кризової підтримки Українського ветеранського фонду Олександром Чаморсовим. А ще подарумо вам і вашим дітям трохи дива. До нас завітають Magic Brothers, знамениті українські брати-ілюзіоністи. На жаль, немає таких ілюзіоністів, які б могли б швидко знищити ворога. Але у нас є Збройні сили України, і ми дякуємо ЗСУ за кожний новий день. Донатьте та допомагайте фронту. Сьогодні 21 травня. Цього дня 1842 року вийшов друком перший том роману «Мертві душі» Миколи Гоголя. Він, безперечно, є українським письменником, котрий став частиною світової літератури. Перший том «Мертвих душ» Гоголь писав 7 років. Сюжет твору закручується навколо авантюриста Чичикова. Він скуповував кріпаків, які фактично вже померли, але за документами ще були живі. Першим, хто переклав «Мертві душі» Гоголя українською, був Іван Франко. Він зробив це лише за 4 місяці. В українському перекладі «Мертві душі» одразу потрапили до львівських книгарень. Франко назвав цю поему в прозі архітвором, тобто підкреслював її значення для світової літератури. Світ цікавиться нами, а ми вивчаємо його. Які ще події стались 21 травня в історії людства, дивіться в нашій традиційній рубриці. «21 травня 1831 року у Харкові вийшов перший український літературний альманах. Фольклорна збірка під назвою «Український альманах» була надрукована в університетській типографії українською і російською мовами. Над нею працювали мовознавець Ізмаїл Срезневський, літератор Іван Розковшенко, а також група харківських поетів-романтиків. На 136 сторінках були опубліковані статті наукового та літературно-критичного характеру, зразки української народної творчості, вірші й балади. З українського альманаху свій творчий шлях розпочав поет Євген Гребінка. Цього дня 1842 року вийшов друком роман Миколи Гоголя «Мертві душі». Це був перший том із запланованої трилогії. Над ним український письменник працював за кордоном – у Франції, Швейцарії, Італії. У центрі його сюжету – пригоди колишнього корумпованого митника Чичикова. Книжка стала бестселером і була перекладена багатьма мовами. 120 років тому була заснована ФІФА – Міжнародна федерація футболу. Як некомерційна організація, вона з'явилась у Парижі. Її метою було об'єднання національних футбольних федерацій та сприяння проведенню змагань світового рівня. Штаб-квартира ФІФА розташована у швейцарському місті Цюріх. До її складу входять понад 200 національних асоціацій, зокрема й українська. 21 травня 1928 року Волт Дісней отримав авторські права на Міккі Мауса. Легендарного мультиплікаційного персонажа американський художник вигадав у співпраці з аніматором Абом Айверксом. Вперше мишеня з'явилось у німому фільмі «Божевільний літак», а нині його можна побачити у понад 120 мультфільмах. З 1 січня 2024 року Міккі Маус став суспільним надбанням США,
адже термін захисту авторського права закінчився. 68 років тому у Сполучених Штатах Америки провели перше випробування водневої бомби. Зброя масового ураження була скинута з літака над атолом Бікіні посеред Тихого океану. За своєю потужністю вона дорівнювала 15 мегатоннам і була майже у 1000 разів потужнішою за атомні бомби, які впали на Хіросіму та Нагасакі під час Другої світової війни. Внаслідок вибуху утворилась вогненна куля діаметром щонайменше 6 кілометрів. Експеримент став поштовхом для подальшого вдосконалення термоядерної зброї, тобто скорочення маси та збільшення потужності заряду. А яким буде 21 травня 2024 року, залежить від кожного з нас.